Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Екрану. І чи бачите ви мій екранчик? Угу. Це ось ресурс Hugging Face. Ось такі... я не знаю, зображення, які передаються у вигляді таких моделей зниток. І це можна зробити на певну, не знаю, для певного елементу уроку, якусь підбірку такого одного дизайну картинок. Ну, це може бути мотиваційні картки, я не знаю, сторітелінг, це може бути якісь ідеї. Я думаю, що набагато більше з'явиться у вас в процесі опанування цього інструменту. Що цікаво, безмежна кількість генерувань, тобто абсолютно все безкоштовно. Наприклад, ви реєструєтесь зі своєї пошти, і ми можемо генерувати, наприклад, тварин. Ось. Англійська мова, тільки англійська мова. І потрібно, щоб наприкінці у вас було таке Yarn Art Style, щоб це було обов'язково написано. І тоді за хвилинку, я думаю, ми побачимо генерацію, це лисичку я написала, подивимося, що він згенерує. Десь хвилинка-півтори, і натискаєте на це зображення і зберегти як. Ось така лисичка. Мені здається, можна казочки вже писати і робити в одному стилі. Такі зберігаємо зображення і зберігаємо ось таке зображення. Хочу показати, які є варіанти. Ось я теж лисичку генерувала. Можна давати назви відомих картин. І теж він буде відтворювати ось таку репродукцію. Це просто жінка. Можливо, ви можете впізнати, кого нагадує, чи не кого? Байдена. Він самою персоною. Ось такий. Це коли не надаєш оцей хвостик, то він генерує зображення, є нитки, але ми бачимо, що не вся модель показана. Якщо не писати у цей хвостик, кого це ми бачимо? Добре. Ось такі картинки. Тут я не знаю, вгадаю, мені здається, не дуже. Але трішечки щось не так, так, в його образі. Та нормально. Хоча можна так. Це просто я предмети намагалася яйце згенерувати. Це теж без цього хвостика. Досить непогані генерує портрети. Навіть можна і генерувати без ниток. Це повністю цей промпт, який було задіяно. Ведмедики, лисички, предмети, картини і люди відомі.